Це одне із сотні селищ на заході України, що приймає біженців із зони бойових дій. Під вибухи снарядів зі своїх осель сюди пробиралися жителі Харкова, Чернігова, Києва й інших гарячих точок. Історії декого з них зібрав Укрінформ. Харків'янка Ольга тиждень провела на паркінгу будинку, де ховалася від обстрілів. А коли піднялася в квартиру варити борщ, побачила з вікна, як окупанти розбомбили будинок навпроти. Прямо напроти гахнули по будинку, котрий біля центру переливання крові та дитяча лікарня. Тобто били вони з перших днів по лікарням, по центру, і це було дуже страшно. Навіть ми знаємо, що в цей час треба була кров, і наше знайоме у хлопчика батько ходив туди здавати, і його там на другий день війни убило. Сестра Ольги Наталя була разом із нею, коли окупанти почали нищити навколишні будинки. Після цього жінки вирішили, що настав час вириватися з Харкова. Тому вирішили виїхати з міста, тому що була загроза, що не буде світла, води та тепла, і було дуже холодно, всі мерзли. І навіть в укритті все одно можна потрапити до пастки. Перші 270 кілометрів довелося їхати 17 годин, а всього дорога зайняла 5 днів. І хоч тепер жінки в безпеці відчувають підтримку місцевих жителів, все одно думками вони на Харківщині, бо там залишилися найрідніші. Ми дуже з сестрою переживаємо за маму, яка в Ізюмі з бабусею залишилася. З ними немає зв'язку з 6 березня. І ми бачимо по новинах, і Харків, і Ізюм дуже зруйновані. Тому це наша біль зараз. Щодо наших будинків, ми сподіваємося, що вони вистоять. Все буде добре. У сестер Дарини і Ксенії схожа історія. Вони пригадують, як холола у жилах кров, коли над будинками ширяли літаки окупантів, скидаючи бомби. Саме страшне, це коли було дуже мало часу, щоб добіжати до підвалу, що ти слышиш, що летять самоліти і не знаєш, куди попаде снаряд, в твій дом, або повезе, ти залишишся жив. В підвалі теж дуже було слышно, як літали самоліти-бомбардировщики. Просто дишиш, знімаєш свою ліпунку і думаєш, повторится ли это еще или нет? Будет ли еще завтра? Или прощаться жизнью только сейчас? Вдома у сестер лишилася бабуся. Вона пережила Другу світову війну. І тепер їй ще тяжче переносити третю. Мама наша відмовилася виїжджати із-за бабушки. На бабушка категорично сказала, що вона не витримає цієї поїздки. От бабушка – ребенок війни. 3-го года, и переживать, наверное, снова это сложно, но ехать не захотел. Голова Єврейського фонду в Україні організовує допомогу біженцям з гарячих точок. За місяць це селище та сусіднє прийняли понад 1500 біженців. Перелякані люди, це діти перелякані. На очах в дітей відбувалися дуже жахливі речі. Вони бачили, як вбивають їх батьків. Велика трагедія трапляється наразі в нашій країні. Цього не повинні бачити не діти, не дорослі. Тим часом люди, що приїздять на захід України, все ж вірять. Незабаром вони обов'язково повернуться додому. Нехай навіть цей дім доведеться збирати по камінчику. Пробачте, я не хочу їхати до Європи, я хочу додому. Дуже багато моїх друзів, котрі на західні, кажуть, що коли тільки перестане з неба щось падати, ми всі поїдемо додому відстраювати наші міста.